Привіт. Спробуємо потягнутися. Є ідея все-таки дійти в гнучкості, в розтяжці до шпагатів, бажано до всіх трьох, але не просто через тиждень сісти на шпагат за 7 днів, за 5 хвилин, а спокійно ним займатися, нею, розтяжкою, і дійти до бажаного результату. Ну, до речі, вже тягнемось. І дійти до бажаного результату, і залишати його, і покращувати його з кожним місяцем, а ще краще року. Упираємося ручами в стегна, вирівнюємо лактях і відпускаємося. Голову опускаємося. Плечиками тягнемося вверх до ушей, головою вниз. Отводимо локти назад, вирівнюємо спину, лопатки подаємо чуть вперед і макушкой тягнемося вверх. Поясницу округляємо, проворачиваем. Берем до колен. Ручка ниже над коленком и локтями поехали вниз. С дыханием поворачиваем одну сторону через локоть, через плечо. Другую сторону через локоть, через плечо. Выдох. Ходим коленками вперед, хорошо округляя спинку и растягиваем поясницу. Ручками упираемся у коленок и тянемся к ногам. Выравниваемся. Ручки в сторону. Округляем. Макушка вверх. Дышим. Разогреваем спинку. Потянулся справа-влево и расслабляемся по полу. Выходим на подъемчик. Держимся на подушечке. Ровно линия подъема ставим. Бедра отталкивают ножку в пяточки. Пяточки собираем вместе. И мы можем либо вытягивать, укреплять стопы, либо же мы можем расслаблять их после занятий. Остаемся на подушечке и тянемся пятами в пол, растягивая всю заднюю поверхность. Держимся ручками, макушка вверх. Пятками в пол, да? Можем продышать, подняться, опуститься. И покачать стопы. И разогреть. И потом опустимся и расслабим. Коленками тянемся вперед, вытянем бедра. Скручиваемся. Вытянем правую, левую сторону. Хорошо. Хоп. Ножка порасслабим. Тянем носочки на себе, если мы вдруг не достаем до носочки, берем себе за голень, тянем носочки все одно до себе. Спинка ремень, если мы наоборот достаем подальше, вытянемся.
мы разогреваемся, потом сверхусилие, вот это все интересно убираем. Вдох. Учимся вытягиваться на расслабление. Вдох. Выталкиваем носочками рук вперед. Правую ручку. Можем дотянуться пол до колена, головой, подбородка. Ручка за стенку. Скручу стопу, ложу пяту на ней и сильнее убираю подъемочку. Ну просто подъем, ага, большая сторона включается. Стоп. Хорошо. Собираем носочку. Собираем носочку на носочку. Прокатываем, прокатываем, так и мы. Раскрываем, разогреваем. Локти уходят по давлению икроножной мышцы, двори, бедрышко. Тянемся вперед. Голова ровно. Полетала в коленках. Себе. Провернув стопу. Друга сторона. Разминаем суставчик. Вытянем вверху, делаем вдох. Снакал в обратную сторону. Вытянем вверх, расслабляем, вытянем вверх, поманим себе крючки противоположные, и ищем. Хорошо, другая сторона, разминаем суставчика. Тянем вверху, в другую сторону, поднимаем ручки, вверх, вдох, выдох, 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 выдох. Хорошо. Вытягиваем, снимаем тонус мышц спинки, которая включалась. Собираем ножки. Уходим в планочку. Стоим пихвовинка, разогреваем тело. Дышим. Дышим хорошо, глубоко.
Макушкой тянемся вверх, животик в тонусе, поясница чуть округлена, вытянута за копчиком, провернутым до колен, бедра ягодицы чуть в тонусе. Хорошо, на вдохе отталкиваемся ручками, уходим назад. Лопатками уходим ниже локтей. Выдох. И еще вдох. Выдох. Включаемся через волну. Входим в глубокий. Хорошо. Уходим назад, вдох. Через волну. Ходим на коленки в упор. Прогинаемся назад. Вытянем ручки перед собой. Седаем на пяточки. Спинка кругом. Выпад вперед на правую ножку. Упор в коленках. И мягенько опускаем таз, затягиваемся. Ручки в сторону и отводим за линию спины, макушка вверх. Но не разваливаемся. Мы стараемся достаточно в тонусе держать поясничный отдел, а уходим больше в грудном. Плечо, макушка тянется вверх, у нас шея направляется. Ручка вот сюда. Можем выше, ставим выше на поясничку, можем с кулачками. Локти тянутся друг на дружку, макушка вверх туда. Хорошо. Может подвигаться, да вам хочется. Но зачастую тело чувствует, делаешь, и тебе тянет прям куда-то повернуться. Обязательно делается. Та-та-там. Та-та-там. Сзади подъемчик, спереди у нас упор ручка. Ножка осталась. Правая нога справа, потом правая рука, потом левая. Ладошка, пол. Пяточка задней ноги тянется назад, коленка передней ноги тянется вперед. И в этом положении мы растягиваем себя. Макушка вверх ровно. Делаем вдох. Уходим на локотки, если нам тяжело, есть кубики, есть ниточки, уходим локотками на возвышение, которое увеличивает вытяжение от обычного упора в руки в ладошку. Коленка за немножко стараемся выровнять, втянуть. Опускаем стопу задней ноги в упор на пяту, на пяточку. Хорошо. Опускаем с коленка. Поднимаемся. Ручка правая, упор в правое колено. И отталкиваем его от себя, от корпуса. Включаем выворотность в бедренном стерновом суставчику. Задняя ножка лево проворачивается на внешнюю сторону. Право тоже она старается провернуться туда же. И мы скручиваемся. Можете подвигаться вперед-назад, почувствовать демо-осек у вас. Хорошо. Вытянем, выравниваем ножку под собой. Снимаем натяжение. Держим баланс.
если тяжело. Вот, если тяжело, ставим книжечку, держимся на книжечку. И пока достаточно свободно, легко, вытягиваемся, тянемся, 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 тянемся. Спинка ровно. Опускаемся вниз. Хорошо. Пока мы не сильно растянули мышцы, мы больше снимали, компенсировали нагрузку. Выпадом. После выпада. Или за то была нашумная растяжка. Удобно через высокую такую постанову в пальцах собрать лопаткой и вытягивать тоже двигаем сюда. И чувствуем, можем сюда, можем куда хочем. Делаем все хорошо. Другая сторона. Если вы робота, и вы чувствуете состояние вот такое кайфовое, вы правильно делаете. Даже если вам кто-то кажет, что нет. Ну, конечно, если нам хочется вот так, и нам хорошо в самом положении, выбачайте. Трошки постараться в три. Убавим с колен, оттолкнемся назад. Пята стоит, следить перед коленом. Может немножко выходит вперед, с тем, что мы будем двигаться дальше вперед. Раскрываемся. Вдох. Вот. Еще делаем. Тянется обережно. Сейчас хочется сказать, что сотни намного раз полезнее и для вас, и для, в принципе, вашего дела. Некому назовем шпагат. Не доробить, чем более тянуть. Как знаете, шпагат не вечный, а травма вечная. Нажали. И отсюда мы с вами уходим за ножку. Левая стопа стоит, левая рука за стопу, правая рука ладошка. Еще дальше. Трошки дотянулась. Поднимаемся на подъемчик стопы, коленка вравнена, макушка тянется вверх, потолок, пяточка задней ножки тянется назад до стены, коленка передней ножки тянется вперед. До стены, макушка, по линии позвоночника вверх и дышим. Через дыхание ловить состояние своей, проверять, как вы себя чувствуете, в принципе, и как у вас вытягиваются язвы. Опускаем за пяточку в пол, насколько она идет. Опять же, дивите, пяточка у нас опускается, но линия вот тут таза бедра нас не заваливается. Мы не стоим вот такие вот, ровная линия ноги пошла, ровная линия ноги задней, только опускается сзади стопа в пол. Входим в коленка, снимаем натяжение, опускаемся вниз. Если нам тяжело, и потом уже вытягиваемся, то есть мягко нырнуть. Если чувствуем, что мы можем опуститься отсюда, вот сюда, вот ласка. Если нет, мягко через коленку.
кубиками, если вас не хватало. Пока показал, а не там, да? Молодец. И тянемся. Пята назад, колено вперед, макушка вверх. Дышим. Стоим долго, но потом, когда чувствуем, что ножка уже не хочет стоять. Уходим. Моя позиція, ми розставимося для того, щоб знімати втому з м'язів, зажатості снижу і давати їм через це тільки потім уже гнучкість та розтяжку. Упор в коленки, вверх. Якщо не достає, можна взяти упор в кубики. Дышим. Спинка ровно, вдох. И ходим по углу. Вдох. Проверяйте. Ну, поставил за немножко. Ставим немножко и вытянемся. Зараз пошла думка, якщо ви батьки своєї дитини хочете, щоб діти займалися по відео, найкращий варіант сказати їм і не делай, зробити разом з ними. Дітки вчаться тільки на примірі. Навіть якщо вони мовчать і не говорять про це. І є ножки перед собою. Одягнемося. Зараз уже хорошо включаємося корпусом, тілом, тільки, будь ласка, без насосів. Опускаємося плавно вниз, плавно вниз, плавно вниз. Робимо вдох. І видихаємо. І ще вдох. І вниз, видих. Накруляємо спинку, уходимо. Подбородком. Хорошо. Включаємо сьогодні ми продольні. Тому раз. Беремо ліву, якщо робите зеркально, то свою праву ногу, іншу в сторонку. Упор приблизно у стопи. І згинаючи локоток, уводимо коленку назад. Це у нас раз. Ставимо ножку на п'яточку, носочок трошки на себе, це в нас два. І стегно бедрышко. Уводимо назад. Це в нас три. Вирівнюємо спинку. Стараємося держатися рівненько. Стараємося держатися рівненько. Дишимо. Витягнемо до рівної ножки.
розслабились і дійшли далі. Розслабились і ще не. Фіксуйте ножку, стараємося опустити нижче. Подати корпус вгору вперед. Пробуємо. Отставку на кожну ножку. Хорошо. М'янько собираємося. Упор ручкой перед коленкой, локоть уводим назад, тра-та-та, коленка ровно, спину, бедрышко отводим назад. Поехали. Спинка ровна і держимося, витягуємося, дишимо. Витягуємося ручкою лівої до лівої ножки, якщо ви робите зеркально, то правою ручкою до правої ножки. Як би ми не наклонялися, ми наклонилися, а потім стараємося вирівняти спинку, підтягнути. І наблюдаємо за собою. Опускаємося на локоть. На второй теж можна, якщо ми чуємо, що ножка наша хоп не розслабилася. Тому краще утримувати. І слідіть, тільки ми вбираємо увагу, у нас одразу все розслабляється. Тянемо, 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 тянемо. Хорошо. Собираем. Ножки. Сідаємо, обіймаємо їх, даємо перепочити. Можемо позанати. Дима ручками. Одна ножка, пошевелити і розслабити. Будемо. Хорошо. Сідаємо. Робимо випад на праву ножку. Доходимо вперед. Робимо вдох. Видихаємо. І забираємо задню ножку. Якщо можемо, забираємо себе сильніше, тільки піднявшись,
комфортно, хорошо. А чим більше ми витягаємося вперед, тим сильніше у нас іде витяжіння льодишка перед собою. Працюємо в балансі і увага на собі. До. І ще до. Хорошо. Опускаємось. Витягнемо ножку перед собою. Дотягнемось в пол. Дотягнемось в пол. Не спіша, но сильно зараз не стоїмося тут. Міняємо положення. Друга ножка і втягнемось. Хорошо. І забираємо одноіменною ручкою одноіменну ножку. Я вправо і вправо. Дотягуємо. Міняємо ручку. Витягуємо другу перед собою. І балансуємо, витягуємо все те одно. Хорошо. Опускаємося. Дотягнув, на колінка спинку витягнув. Так, і пробуємо посилювати. Дома, коли ми займаємося, дуже добре там, де є лінолеум. І от такі от кубики, прям шикарна штучка. Либо це якийсь вітерок, либо от якась така тканюшка, на котру ми ставимо з вами п'яту. І удобно вона не давиться в твердую підлогу. І, соответственно, ми скользимо. Ми скользимо вперед. Робимо вдох і видох. Слідно, щоб ножка на сильно в сторону не влетіла. Вдох і видох. Вдох. Стараемся закрыться в центр, то есть не развалиться до ножки, до которой мы тянемся, а выровняться. Упор сзади в подушечку, поднимаемся и дотянемся в ровные коленки задней ножки. Аккуратно коленку, аккуратно загинаем, забираем ножку. Вытягиваемся.
Міняємо сторони. І потрішки виходимо вперед через тиск, через давлення, через дихання, бажано робимо вдох. Видихаємо, ходимо вперед. І ще робимо вдох. І виходимо вперед. Можемо подивитися в серединку, із серединки, в піднімаємо задні на підйом, чик, на подушечку ставимо, у ровних ножках. Хорошо. Обережно, максимально обережно ми виходимо із витягнутих состояння становища. М'яза у нас звичайно от така. Ми зробили от таку. І коли ми даємо на неї нагрузку, як ми знаємо, вона в нас скорочується. І відсюди вона у нас починає рватися. Тому ми опускаємося, а потім вже в звичному для неї положенні включаємося. От. І зараз продихаємо, обов'язково, мені подобається, маленький комплекс на спинку, на ножку, де тягнути, розслабити, щоб потім м'язи у нас наступний день почували себе добре. От, сьогодні ми дотягнули більш подольні. Якщо буде цікаво, то дивиться канал, у нас зараз прям такий маленький. Цікаво подивитись на мій результат мускулика, можливо, через заняття. Спробуємо показати, що є у нас. Так, відпочив. Зараз ми входимо на животик. Ладошки під плечами, можна трішки перед собою, і проворачуємо пальчиками до себе. Лакатками і це ось така у нас позиція. Можемо партись витягнути. Можемо спробувати право-ліво подвигатися, де нас тримає, де нас пускає, де нам хорошо. Упор. Лакатки тягнуться вперед, ділаємо вдох. Упор. Видих. Вдох, упор, уходимо назад. Видих. Вдох, одна сторона. Видих. Вдох, друга сторона. Видих. Вдох, уходимо вверх. Хорошо. Видихаємо. Хорошо. Коло опускаємо, тягнемо з лобом до живота. Локті витягуються діагонально вперед в сторону. І шевелимося, витягуємося. Плечиками потянули до шеї, ушки шеї понапрягали, поопускали і тим самим знімаємо зажатість напругу в плечах і лопаточках і в області шеї. Ручки перед собою, тягнемо вперед, ножки відриваємо, якщо тяжело, ножки не відриваємо, але нам не тяжело, ми ножки відриваємо і тягнемося. Ділаємо вдох, макушка вверх, видих. І ще один вдох. І видих ручки в сторону.
ладошки паралельно полу. Ручка паралельно полу в підлозі, ладошки дивляться вниз. Делаем вдох. Плечи хорошо опускаем, выдох. Еще делаем вдох. Ручка опускаем параллельно ножкам, можно трошки в сторону, вот такие крылышки, делаем вдох. Выдох. И еще вдох. Плечи хорошо вниз, макушка вверх. Ручки сзади в за спинкой в замок, тянем хорошо замочек до пят. Макушка вверх, вдох. Выдох. Опускаем голову вниз. Плечи назад. И опускаем свитер, почиваем. Подышал. Хорошо. Проходим на спинку. Ножки подбираем. Ручки вверх. Прожимаем подбородок, тянем шею, животик трошки в тонусе, округляем поясницу, чтобы спинка лежала, тянем с другой, одной, другой ручкой, двумя, хорошо глубоко дышим, через дыхание вытягиваем яз, вдох. Обхватим себе выше колен за голышки и скручиваемся. У нас зараз працюють ручки, котрі витягують спинку. Сюди поворот, більш вправо, більш вліво. Не спиною держимося, а більш пресами руками. І тягнемо сюди. Ти нас держиш, щоб було добре. И тянемся ручкой до стопы. Хорошо скручивается. Другая сторона. Вдох. Мы вращаемся, меняем сторону. Вдох. Меняем сторону. Хорошо. Если у нас голова свободна, не тяжелая, хорошо себя чувствуем, ножки вверх. И вводим за голову. Вытягиваем дальше правой левой ножкой. Пускаем коленкой в пол. И опускаемся вниз. Правую ножку берем левой ручкой, скручиваемся. Правая рука в сторону, левая рука держит правую согнутую коленку, прижимая коленка в пол. Левая ножка ровненько, правое плечико в пол, левая коленка в пол. Согнутую ножку стараемся выровнять и еще сильнее дотянуть и скрутить в сторону. И меняемся на меньшую сторону. Выравниваем коленка. Затянула. И снова, если голова у нас почувствует себя добре, поднимаем ножки до гори. Пошевелить, похрустить. И обережно на швидко опускаемся.
І я вам ще запропоную постояти в планочці. Все лише є. Входимо на локоток. На локоток. Піднімаємося на стопі. Піднімаємо ручку вверх. Шия. Ножку можна поставити перед собою. Ножку можна поставити на ножку. Як вам зручно, можна поставити назад і тримаємося. Стараємося витримати одну хвилину. Таз хорошо піднімаємо вверх. Думаємо хорошим, загадуємо желання, якщо простимо одну хвилинку, воно непримінно. Якщо простимо дві хвилинки, прям точно. Три. І так увеличуємо процентну ставку. І ще трішки. Дивишемо. Так, у мене пройшла хвилина. Друга сторона. Можете просто розвернутися, щоб не бути до вас спиною. Переходжу на іншу сторону. Спрактувалися і піднімаємося. І стаємо одну минутку. Так само підтягнемо таз. Ручка свободна вверх. Ножка на ножці. І наблюдаємо за собою. Дихати стараємося повільно, спокійно. Чим більше нас починає рясти, тим більше звертаєте увагу на подих, на дихання. І робіть його більш тривалим. Цикл вдох-видих. І слідіть, що ми не провалювалися. Ми ще дихаємо. Немножко. Єсть. Відпочиваємо. І уходимо. Залишися тут. І ходимо на дві ручки. Одна хвилинка. І ми з вами гарні молодці. Поїхали. Упор. Животик немножко в тонусі. Спинка ровна. Поясниця чуть округлена, підтягнута. Макушка вверх, п'яточки вниз. Тримаємося. І увага на собі. І дихаємо. І ще трішки, тримаємося. І у мене одна хвилина. Подіймаємося на коленки. Витягнемо спинку, ручка. Якщо можете стати більше, ви гарні молодці, стаємо більше. І знімаємо напругу і спинки, і шиї. Ручки за собою в замочок. Потягнув ручки вниз, витягнемо. Плечі, шея. Округляємося. Витягнемо в сторону. Пробуємо скручувати. Відчувайте, де вас тисне, наприклад, десь тут, і ви починаєте витягувати цю сторону, щоб зловити саме цей м'яз, його
ховає. І його м'янька взяти і потягнути. Тобто і збивайтеся, хочете совершенно, щоб вас розслабило. Починаємо потягнути вперед. Правою рукою далі лівою. Вверх, в сторону. Вот. І от тепер заключне слово. Займайтесь, розтягайте, щоб це було от такими ступінечками. Ми йшли шажищами. Ми можемо дойти швидко і прям дуже, і за пів місяця, якщо витримають ваші м'язи, якщо витримають ваш організм. Краще ми будемо йти потрішки, регулярно, зі здоров'ям в своїх руках. Ну от, і дай Бог через заняття вам трішки прозминають, будуть сили, і в кінці і покажу свій результат, тому що самому цікаво. Не просто, а й себе розвивати і дивитися, як мені.